Як встановили правоохоронці, раніше судима мешканка Коломийщини, відстеживши 12-річну дівчинку, яка із школи йшла додому, перед входом до квартири вихопила в дитини ключі, застосувавши фізичне насильство та відкрито пограбувала помешкання. До Івано-Франківського відділу поліції звернулася 35-річна франківчанка, мати дівчини, з повідомленням про крадіжку золотих виробів та грошей з її квартири невідомою особою, жінкою смуглявої зовнішності. Вона відчинила нижній замок. В цей час жінка ззаду надійшла, на неї фактично накинулась, відібрала ключі, відкрила верхній замок, заштовхнула дитину в хату і з середини зачинила двері. Дитині вона пригрозила, щоб вона не кричала. Особою, яка вчинила вказаний злочин, виявилася жінка 69-го року народження, яка до цього моменту була неодноразово, можна сказати, навіть багаторазово судима і в загальному до даного моменту провела в місцях позбавлення волі більше 20 років. Награбована смуглянка збула, на виручені кошти збагатилась, проте ненадовго. Саме на 47-й день народження жінці оголосили підозру вчинення нею чергового злочину, передбаченого частиною 3 статті 186 «Грабіж Кримінального кодексу України». Згідно з санкцією статті передбачено ув'язнення на строк від 4 до 8 років.